Насінинка за насінинкою. Дбайливо та зосереджено учні Стадницької гімназії вирощують мікрогрін. Спершу зволожують та вирівнюють ґрунт. Далі засівають його і вже за кілька днів збирають урожай, повний вітамінів та мінералів. Якщо його нормально поливати, то і 2 дні, і 3 дні може хватити, щоб тільки воно там пустило маленькі паростки. А щоб воно гарно виросло, ну 8-7 днів воно потребує. Мікрогрін – це паростки звичайних їстівних рослин. До прикладу, редьки, базиліку, руколи, гірчиці чи гороху. Продукцію презентували на ярмарку. Його розгорнули просто на подвір'ї гімназії. Мікрогрін – це корисно і круто. І зараз це модно. В 21 столітті це дуже модно. Наприклад, люди, які навіть, як би сказати, які займаються фігурою своєю, то вони оце й додають навіть, і я це. Ярмарок відбувся в межах проекту «Зелений стартап у шкільній громаді». Його реалізовує громадська організація «Освітній простір 2.0». Тут навчають фінансової грамотності. Це дуже корисний навик в житті. А також сподобалося, що ти працюєш разом з командою, і ти відчуваєш себе таким дорослим. Маєш відповідальність за це все. Це дуже класна штука. А також сподобалось придумувати логотипи, придумати бізнес-план. Це дуже цікаво. Це перший приклад шкільного соціального підприємництва у Вінницькій громаді. Участь у ньому взяли 20 учнів з 7 по 9 клас. Дітки живуть в селі, і вони мають можливість, знають, що таке земля, знають її властивості, можуть орієнтуватися. Для нас це дуже гарний такий задум. Фінансово проект підтримали фонд «Східна Європа» спільно з дитячим фондом Німеччини. Вони надали 20 тисяч гривень. Ми за цю суму придбали стелажі з фітоосвітленням для вирощування мікрогріну, контейнери, необхідне спеціальне насіння, пульверизатори, інший інвентар. Ну, для того, щоб забезпечити і зараз роботу підприємства, і після невеличкої перерви на канікули з вересня, щоб уже підприємцям було з чим працювати і вирощувати нову партію мікрогріну. Підтримує проект і Вінницька міська рада. У рамках реалізації програми розвитку соціального підприємництва на 2020-2022 рік її Вінниця ухвалила першою в Україні. На реалізацію програми в бюджеті на 2021 рік передбачено 750 тисяч гривень. Ми вважаємо, що недостатньо в школі, школярам нашим, здобувати здебільшого теоретичні знання. Важливо, щоб діти могли їх реалізовувати вже в житті на практиці, а головне, щоб вони могли продукувати ідеї і від ідеї реалізовувати до кінцевого продукту, отримувати вже якийсь результат. Мікрогрін юні бізнесмени продавали по 20 гривень за контейнер. У перший же день продукцію просто змили з полиць. Виручені кошти планують направити на облаштування сміттєсортувальної станції на базі школи. Тетяна Марчук, Вадим Інжиєвський. Новини телеканал «Віта».